вас. В ефірі програма «Діловий тижневик». Як відомо, європейські стандарти і цінності залишаються яскравим прикладом, до якого треба прагнути. Саме такий шлях на євроінтеграцію впевнено тримає Україна. Сьогодні в «Діловому тижневику» ми продовжуємо розповідати про переваги Європейського Союзу. Також до вашої уваги будуть інші теми, а розпочнемо з рубрики «Цифри і факти». Верховна Рада України прийняла 5 законів для отримання 1 мільярда і 700 мільйонів доларів другого траншу Міжнародного валютного фонду, 1 мільярд доларів від Світового банку, 300 мільйонів доларів від Японії та 200 мільйонів доларів від Німеччини. Відтепер посадовцям доведеться декларувати усе своє фактичне майно. Верховна Рада України ухвалила закон про внесення зміни до статті 46 Закону України про запобігання корупції. З початку липня поточного року в Європу території України транспортовано понад 3 мільярди кубічних метрів газу. Канада та Україна підписали документ про завершення переговорного процесу щодо створення зони вільної торгівлі. Угода про вільну торгівлю відкриє 98% канадського ринку для українських експортерів. Європейський Союз зацікавлений співпрацювати з Україною у сфері енергоефективності. 150 топ-менеджерів зі США розглянули питання інвестування в Україну. Так у Вашингтоні відбувся перший американсько-український бізнес-форум, на якому українська сторона на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком продемонстрували керівникам найбільших американських компаній інвестиційну привабливість України. Глава уряду Арсеній Яценюк виділив 4 основних напрямки співпраці з американським бізнесом. Про це він заявив у своїй промові. Дозвольте виділити ключові зони нашого майбутнього співробітництва. Перше – це енергетика, друге – економіка, третє – інфраструктура. Четверте – ми запрошуємо американський бізнес якомога ширше взяти участь у приватизації українських об'єктів. Ми повинні отримати дуже сильний і стабільний приватний сектор. Під час інвестиційної конференції у Сполучених Штатах Америки було презентовано й план приватизації українських державних компаній, реформування податкової системи та змін в енергетичному секторі країни. Аби змінити державний сектор, нам потрібно мати дуже сильний і сучасний приватний сектор. Нам потрібен ваш досвід, ваші технології, ваші люди, які зможуть допомогти українській економіці стати більш привабливою, а українським підприємствам більш конкурентними, які зможуть створити робочі місця. Тож розгляньте ідею інвестувати в Україну та взяти участь у приватизації. Арсеній Яценюк під час свого візиту до Вашингтона зустрівся також з президентом США Бараком Обамою та віце-президентом Джо Байденом. Прем'єр-міністр України подякував своїм співрозмовникам за підтримку українського народу і пообіцяв провести необхідні реформи. В свою чергу Джо Байден звернув увагу, що в інтересах США є те, щоб Україна вистояла проти агресії і вийшла з неї заможною, демократичною, незалежною і орієнтованою на реформи державою. Країни Євросоюзу сьогодні все більше демонструють свої переваги по всіх напрямках життєдіяльності, особливо в контексті залучення інвестицій, що позитивно впливає на сегменти економіки. Наочне підтвердження в сюжеті наших кореспондентів, які побачили все це на власні очі. Від самого свого початку ключовою ідеєю Євросоюзу було об'єднати якомога більшу кількість країн. Наразі їх найбільш розвинених у світі держав вже 28, де економічне становище та рівень життя населення лише покращується. Яскравим тому підтвердженням досвід євроінтеграції Словаччини. Ця країна, ставши членом ЄС у 2004 році, зуміла зміцнити свою економіку та стала європейським лідером реформ у різних галузях, зокрема податковій, медичній та освітній. У декілька разів збільшити ВВП вдалося завдяки доступу до європейського ринку, завдяки угоді про асоціацію, а пізніше й вступу до Європейського Союзу. Наразі рівень життя у Словаччині вищий, ніж в багатьох інших країнах, зокрема Іспанії та Португалії. Коли ми вступали до ЄС, ми були на рівні із 57% від ВВП країн ЄС. За цей період рівень життя зріс до 75%. Кардинальним став саме 2009 рік, коли Словаччина вступила до єврозони. Це принесло більше можливостей для розвитку бізнесу. Ще одна країна, яка продемонструвала історію успіху у складі ЄС – Латвія. Членство Латвії в Європейському Союзі збільшило почуття безпеки та стабільності, відкрило європейський ринок праці, а також надало додаткові можливості залучати фінансові ресурси для розвитку латвійської економіки. У 2004 році, коли Латвія вступала в ЄС, вона мала середній рівень життя, який дорівнював 48% від рівня Європи. Наразі він виріс до 70%.
Після вступу до Європейського Союзу для сільгоспродукції з Латвії відкрито новий ринок. Обсяги її реалізації у країнах Європейського Союзу зросли на 87%. Відразу після вступу Латвії до ЄС щорічно на 20-25% збільшився наш експорт. Європейський Союз став пріоритетним напрямком інтеграції і для України. Її незворотність підтверджується обсягами та масштабами економічного і інвестиційного співробітництва. А ще це можливість доступу до ринків збуту, вільне пересування у шенгенській зоні і високі соціальні стандарти, створення нових робочих місць. Угода про асоціацію з ЄС є інтегральною частиною програми реформ України. Тож, на переконання президента України Петра Порошенка, вже через 5 років буде досягнуто умови для того, аби мати можливість подавати заявку на членство в Європейському Союзі. Стратегічним орієнтиром в наших прагненнях до перетворень є перспектива членства України в Європейському Союзі. Це ключова мета, заради якої проводяться реформи. Це ключова мета, яка поставлена в нашій програмі «Стратегія 2020». І переконлива підтримка цього курсу українськими громадянами постійно підтверджується опитуваннями громадської думки. Окрім економічних переваг Євросоюзу, можна відмітити і низку соціальних програм. Доступ до європейської системи освіти, охорони здоров'я, ринку праці та багатьох інших, які підвищать рівень і якість життя людей, а значить і країни в цілому. Модель та розвиток польської економіки є однією з найуспішніших серед країн Євросоюзу. Динамічно, без винятку, розвиваються усі регіони Республіки Польща. В Куявсько-Поморському воєводстві побувала наша знімальна група. Майже 100% іноземних компаній хочуть продовжувати інвестувати в Польщу, яка демонструє стабільний розвиток. Вже декілька років поспіль Польща визнана найбільш привабливою для інвесторів серед країн Центральної і Східної Європи та серед більш ніж 1500 іноземних підприємств. Яскравий приклад такого економічного підходу – місто Торунь, яке розташоване у Куявсько-Поморському воєводстві. Населення воєводства становить майже 2 мільйона 100 тисяч мешканців. Головні міста – Торунь, Бидгощ, Влоцлавек і Грунденст. Річний бюджет 200-тисячного Торуня складає понад 300 мільйонів доларів, а це є результатом систематичного і стабільного розвитку. Фінанси з Євросоюзу ми отримуємо у вигляді грантів. Звичайно, ми добре готуємося і захищаємо ці проекти досить успішно. Це значні кошти до бюджету, які йдуть на розвиток наших міст у всіх сферах життя. Вступ Польщі до Євросоюзу став початком значного розвитку виробництва в Торуні. Крупні інвестиції були вкладені в транспорт, нові вулиці, трамвайні лінії і мости та житлове будівництво. Змінилося на краще в першу чергу в народно-господарському комплексі країни. Ви самі бачите, які у нас автошляхи, як динамічно розвивається Польща, а те, що ми вільно пересуваємося іншими країнами, це теж надзвичайно важливо. За ці 10 років поліпшилося дуже багато усіх без виключення аспектів. Я маю відношення до культури і реально можу констатувати, що Євросоюз всебічно допомагає нашій країні і у цьому напрямку. Місто Торунь – одне із найбільш туристично привабливих міст Польщі. Воно включено до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО з 1997 року. Тут багато пам'ятників середньовіччя і 20-го століття, понад 200 об'єктів. А ще це стародавнє місто є справжньою перлиною середньовічної архітектури. Недарма Торунь входить в європейський туристичний маршрут цегляної готики. Разом із старинною архітектурою у стилях готики і бароко тут багато сучасного, адже це місто є важливим промисловим, культурним і науковим центром. А ще Торунь – це важливий академічний центр. В даний час в торунських вищих навчальних закладах навчається близько 45 тисяч студентів. Найбільшим навчальним закладом у Торуні є університет Миколи Коперника, головний виш Північної Польщі. Республіка Білорусь готова допомогти Україні у збиранні та виготовленні сільськогосподарської техніки. Ці питання вже порушувалися на урядових рівнях. В який спосіб відбуватиметься процес, знають наші кореспонденти. Україна і Білорусь розширять економічне співробітництво. Білорусь може фінансово підтримати українських виробників сільгосптехніки. У той же час Україна готова довести виготовлення комплектуючих для білоруських комбайнів до 30%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального
регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко у ході робочої поїздки до Білорусі, де зустрівся з прем'єр-міністром Білорусі Андрієм Кобяковим. Відтак сторони обговорили питання співпраці в області виробництва сільськогосподарської техніки в Україні, також питання співпраці в галузі енергетики, енергоефективності із залученням досвіду білоруської сторони по проведенню модернізації котелень, утепленню будинків та створення програм по виробництву сировинних продуктів, які використовуються в альтернативній енергетиці. Геннадій Зубко також ознайомився з виробництвом ВАТ-МАЗ і провів зустріч з керівництвом підприємства, що задекларувало готовність не тільки постачати в Україну свої вантажівки, але й можливість виробництва в Україні зі створенням робочих місць і залученням українських підприємств, що виробляють запчастини. ВАТ-МАЗ у минулому році закупив в Україні запчастини для комплектації автомобілів на суму 28 мільйонів доларів. Продовжуємо діловий тижневик і далі до вашої уваги події з місцевого життя. На Херсонщині є чимало підприємств, які вже впевнено працюють в напрямку євроінтеграції і постачають свою продукцію на експорт. Приміром, компанія «Малтея», продукція якої завдяки високій якості користується великим попитом у країнах Євросоюзу. А «Малтея» – підприємство, яке на світовій арені працює вже 20 років. Тут виготовляють поліетиленову та поліпропіленову тару для більш ніж 125 країн світу. Останнім досягненням підприємства стало розпочати будівництво ще двох заводів, навіть не в Україні, а в США та Санкт-Петербурзі. Ми заложили ще один завод в Херсоні мощностью 30 мільйонів метрів погонних. В общій сложності ми будемо випускати около 90 метрів погонних, мільйонів метрів погонних ткані. Ми закладаємо сьогодні завод в Прибалтике, в Литві, в городе Понівежець, на бывшем заводе, который производил оборудование для кинескопов и кинескопы для телевизоров. И закладываем два завода, еще один в Чикаго и один в Санкт-Петербурге. Вот. Эти заводы будут в общей сложности гарантировать компании «Малтея» к 2017-2020 году выйти в тройку мировых лидеров по производству и продаже упаковки. Сьогодні потужності підприємства – це майже 100 тисяч тонн тари протягом доби. Все виробництво автоматизоване та практично не потребує втручання з боку людей. Нові ж заводи, які тільки закладено, вже будуть оснащені за новітніми технологіями європейських та світових стандартів. Оборудование, которое мы будем приобретать сейчас, ну, это оборудование на 16 лет моложе, то есть это последние технологии, я их назову там хай-тековские технологии, которых еще нигде не использовались современные там материалы, новые принципы подшипников, скольжения используются. То есть скоростное оборудование, энергосберегающее и абсолютно безвредное. То есть это экологически чистое производство. На підприємстві також переймають передовий європейський досвід іноземних підприємств щодо організації праці та менеджменту успішної компанії. А відтак і стандарти тут в «Малтеї» не просто високі, а відповідають останнім вимогам як часу, так і європейських країн. Херсонський комбінат хлібопродуктів – це підприємство, яке не лише багато в чому визначає економічну політику області, а й орієнтоване на зовнішні ринки. Про день сьогоднішній Херсонського комбінату хлібопродуктів наша наступна розповідь. Херсонський комбінат хлібопродуктів вже понад 80 років є основним в області підприємством в здійсненні зовнішньо-торгівельних операцій. Адже переробляє зерно пшениці, здійснює накопичення і перевалку більше 10 видів сільськогосподарської продукції – в тому числі насіння соняшнику, ріпаку, гірчиці, льону, зерна пшениці продовольчої, проса, вівса, жита та інших культур, а також гранульованих висівок. Має всі можливості для доведення зерна до експортних кондицій. З початку цього маркетингового року завезено 13 тисяч тонн, в тому числі 10 тисяч тонн завезено урожаю цього року. Середньосуточна поставка – 893 тонны. Согласно постановлению правительства, что все предприятия должны в 2015 году перейти на международные показатели качества и безопасности пищевых продуктов, наше предприятие одно из лидирующих по переходу на эти показатели. Сьогодні Херсонський комбінат хлібопродуктів здатний на своїй території приймати і відвантажувати судна будь-якого типу водотонажністю до 50 тисяч тонн, що значно здешевлює перевалку і фракт судів.
Это один из самых крупных портовых элеваторов Украины. У него очень хорошее расположение, он находится очень близко к сырьевым источникам, ну и к воде, естественно, что позволяет нам недалеко возить зерно перед погрузкой на корабль. Незважаючи на непросту та непередбачену економічну ситуацію в країні, на підприємстві дивляться в його майбутнє ще з більшим оптимізмом, розраховуючи на його суттєвий розвиток і модернізацію, яка дозволить наблизити виробництво до найвищих європейських стандартів. Гарантами цих перспектив виступають іноземні інвестори, які в квітні цього року інвестували в розвиток Херсонського комбінату хлібопродуктів 2,5 мільйона євро. Утверджений об'єм затрат на кап инвестициям на текущий год 64 миллиона. Из них уже профинансирован на строительство склада напольного хранения 1 миллион, на сепаратор ТАС 1 миллион, на компрессор 500 000 и на проотборник также 500 000. Роботи щодо будівництва нового складу для зберігання зерна загальним об'ємом 18 тисяч тонн на Херсонському комбінаті хлібопродуктів вже проводяться 3 тижні. Обладнання використовують європейського виробництва. Італійсько-французька фірма наразі виготовляє для Херсонського комбінату хлібопродуктів унікальне для України обладнання. Робот-нівелювальщик. Апарат наразі буде єдиний у всій Східній Європі. Це робот, який розрівнює пласт зерна, зерно, коли сипеться з транспортера. Загрузочного, оно естественным образом превращается в пирамидку. Да? Вот этот робот разравнивает его ровным слоем для того, чтобы максимально заполнить весь объем склада. Херсонський комбінат хлібопродуктів – одне з небагатьох підприємств, яке закінчило попередній рік з прибутком в 15 мільйонів гривень. Тож воно регулярно наповнює міський бюджет. А з новими інвестиціями Херсонський комбінат буде лише нарощувати свої потужності та можливості. Виноробне підприємство князя Трубецького завдяки високим стандартам активно готується до постачання своєї продукції в країни Євросоюзу. Для цього тут є усе – традиції та досвід у поєднанні з найновітнішими технологіями. На Херсонщині у Береславському районі у селі Веселе розташувався видатний історичний об'єкт – пам'ятка всієї України – шато князя Петра Трубецького, одного із засновників вітчизняного класичного виноробства. Сьогодні відновлене господарство виробляє широкий асортимент вин, а керівництво господарства князя Трубецького співпрацює з відомими французькими знавцями вин. Виноробня князя Трубецького – одне з перших українських господарств, яке запросило до співпраці відомих французьких виноробів. Весь технологічний процес створення вина ретельно контролюється консультантом-енологом із Бордо Олів'є Дега. Інтеграція України до Євросоюзу постійно спрямовує керівництво підприємства на рух щодо провадження європейських стандартів та виходу на європейський ринок. Наразі тут готують документи, які дозволяють значно розширити ринок збуту та експортувати продукцію України до Європейського Союзу. Зараз все, що ми намагаємося воплотити в Трубецькому, ми хочемо просто в дальнейшем, в будущем, отримати винограді, які будуть жити довге кількість часу, 50 років, 60 років, і щоб ми збирали найкращі винограді, чтобы делать вино. И сегодня Алексей Дьяков старается сделать самое лучшее и самое возможное на своем винограднике. И сейчас нашими собственными глазами мы видим первые результаты его работы. Контроль якості майбутнього вина на усіх етапах виробництва багато в чому обумовлений можливостями новітнього професійного устаткування. Винарії виноробницького господарства князя Трубецького постійно знаходяться у пошуку технологічних шляхів підвищення якості вин. Оновлюється парк виноробні. Високу оцінку експертів вина Трубецького отримали на дегустаціях у Європі, у Лондоні та на престижному європейському форумі «Вінніталі» у Вероні. Реконструкція цеха переробки була проведена в 2005 році. І вперше в Україні на той час весь цей комплекс по переробці винограду був оснащен сучасним обладнанням производства компанії «Della Tofola» Італія. От прийомки винограду до хранення виноматеріалу в ємкостях. Виноробне господарство князя Трубецького – унікальний об'єкт винного туризму в Україні. Збір урожаю притягає на виноробню Трубецького безліч туристів не лише з України, а й з Європи. У 2013 році завершена реконструкція історичної будівлі і виноробні 1900 року з вежею і відомим майданчиком, якому обладнані дегустаційні зали. Відновлено 8 галерей винних підвалів часів Трубецького, які використовуються для витримки та зберігання вин.
Харчова промисловість України залишається чи не єдиною галуззю, яка в будь-яких умовах утримує обсяги виробництва та продовжує їх активно нарощувати. Отже, модернізація підприємств переробної харчової промисловості, впровадження новітніх технологій потребують кваліфікованих фахівців з вищою освітою. Тож ключовою фігурою сучасного виробництва стає висококваліфікований технолог, без якого підприємство працювати не може. Саме таких спеціалістів готує Херсонський державний аграрний університет. Адже заклад, як і час, не стоїть на місці, впроваджуючи нові методики у навчанні. Незмінною традицією для університету є відкриття нових спеціальностей, тож і вступна кампанія 2015 року не стала винятком. На базі біолого-технологічного факультету відкрито новий напрямок підготовки – харчові технології та інженерія. Підготовку фахівців за цим напрямком здійснюють лише декілька вишів України. Спеціальність відкрита вперше на теренах Херсонщини. Такої спеціальності нема ні в Миколаївській, ні в Запорізькій областях. Тобто ми можемо забезпечувати кадрами не тільки наш регіон, але і сусідів. Викладачі вишу переконані, студенти спеціальності харчові технології та інженерія неодмінно знайдуть престижну, високооплачувану роботу. Адже навіть практику хлопці та дівчата вже проходять на найкращих підприємствах, не лише області, а й сусідніх, де завжди дуже затребувані. Студенти, які будуть навчатися і будуть мати навички з переробки продукції, також вони будуть мати не тільки навчитися, як переробляти продукцію, а також будуть навчатися, як проводити вхідний-вихідний контроль сировини та готової продукції, тому що якість продукції та контроль якості дуже важливо для підприємства. Відкриття нових економічно важливих спеціальностей, особливо на Херсонщині, яка є лідером у агропромисловому комплексі країни, зможе значно вплинути на сучасний агросектор. Приміром, професія землевпорядника завжди була у пошані, тож потрібна сьогодні у період кардинального реформування і ще більш буде актуальна. Перший випуск бакалаврів за спеціальністю землеупорядкування у Херсонському державному аграрному університеті вже відбувся цього року. Держава і уряд планує з слідуючого року, з 2016 року, запровадити ринок землі. Це додаткові необхідні спеціалісти, які би займалися цим питанням. Тому наш вуз і факультет в цілому продовжує підготовку даних спеціалістів, як я вже сказав, і магістрів з цього питання. Тобто Херсонщина, я думаю, що через декілька років буде забезпечена відповідними спеціалістами і зможе достійно приймати участь в проведення відповідної закінчення земельної реформи. Щороку в Україні випускають до 30 тисяч підготовлених спеціалістів аграрної сфери. Наразі ж все необхідне для якісної теоретичної та практичної підготовки висококваліфікованих спеціалістів є і у Херсоні. На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Залишайтеся і надалі з телеканалом ТВ+. А я дякую вам за увагу і з побажанням всього найкращого. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.